Ні, падати то окремо. Ми виступаємо проти радикальної комуністичної повістки, яка робилася керівниками організації, які організували марш ЖНО, тому що здається, ніби це такий позитивний, об'єднуючий, хороший, класний свято, але радикальна комуністка, яка фінансується лівими фондами з Європи, виступаємо в принципі проти іноземного фінансування будь-яких політичних рухів, але їхній захист спрямований проти тих цінностей, які ми вважаємо важливими. Це космічна речовика, це соціальні ролі, що це можна змінювати, що це все плаваючі речі. Виступаємо за зміцнення, відновлення сім'ї, те, що держава має допомагати сім'ї. Ми виступаємо за моральність, за віру. Ну, класичний вірний консервативний тест, який сьогодні дуже сильно атакується, торпедується, цензурується всіма можливими силами. Наші українські права, які це фейкове виродене поняття, яке не має з собою ніякого підпункту. Звичайно, ми говоримо проти насильства в сім'ї, тому що нормальні на християнській моралі. Та ми знову мають бути християни, тому що ми живемо в Європі, і моральність наша визначена, протоколи знову визначені християнськими цінностями, і дарма ми на цій площі зібралися. Тому ми вважаємо, що потрібно нормальні сім'ї, як насильство, місце бути не може. Але вирішення цієї проблеми не те, що того, щоб сім'ю розділити, щоб штатами з ворожнечу розпалювати, а вже в тому, що ви думаєте, може, як я буду знімати їм сьогодні? Я ще своїм музеєм буду говорити. Продають цвіточки, подкаст цвіточки. Так, ти не був? Так.